Співпраця «Прилуки» з міжнародною спільнотою продовжується. 19 липня прилуцький міський голова Ольга Попенко разом з командою зустрілася з представником французького агентства міжнародного технічного співробітництва «Експерт із Франц» Орельєном Масом. Це вже третій або четвертий раз я в Прилуках, і сьогодні ми мали стартову нараду в рамках проєкту «Експерт із Франц». Програма передбачає допомогу Чернігівській області з децентралізації і реконструкції відновлення інфраструктури. Ціль нашої сьогоднішньої зустрічі – це провести початкову нараду з компанією «Ежіс» з розробки місцевого плану управління відходами. Дану ініціативу обрали експерти проєкту. Активність розрахована на 10 років. Перший етап плану втілять у життя за фінансової підтримки міжнародного агентства «Експерт із Франц». Ми виконавці для «Франц Експертіз» цього завдання. Протягом 4 місяців до кінця жовтня передбачена розробка такого плану і проведення ряду тренінгів і семінарів для 3 груп. Це для місцевих представників місцевого самоврядування, для депутатів, для представників громадськості. Це будуть тренінги, можна сказати, з підвищення кваліфікації, а також з ознайомлення громадськості щодо змін в сфері управління відходами. Тому що даний план буде розроблено на горизонт наступних 10 років, і це наразі закріплено законодавчо, що громади мають підготувати такі плани, щоб в подальшому структурувати і вдосконалити систему управління відходами, яка є дуже проблематичною в більшості з громад, багатьох. Це проблема дуже серйозна взагалі для України і для навколишнього середовища, тому такий план допоможе, по-перше, зрозуміти, як саме і куди треба рухатися громаді, по-друге, залучити фінансування, зовнішнє фінансування, фінансування донорів, міжнародних фінансових інституцій, але також і державне фінансування. Керівник проєктів компанії «Еджіс Україна» Денис Моляка говорить, зацікавлені в реалізації плану у повній мірі. Обіцяють постійну підтримку у пошуку донорських організацій та надавати технічну допомогу. Це може бути проєктування, це може бути техніко-економічне обґрунтування, технічний нагляд за реалізацією, розробка програм корпоративного розвитку, наприклад, для комунальних підприємств, які займатимуться питаннями управління відходами. Тобто ми зацікавлені, ми будемо розуміти ситуацію, по-перше, в Прилуках, по-друге, ми брали участь в розробці компоненту програми комплексного відновлення для Чернігівської області, тому ми розуміємося на ситуації в Чернігівській області. Звісно, ми зацікавлені в тому, щоб допомогти знайти фінансування і взяти участь в певних проєктах. Це перша зустріч проєктантів та керівництва міста. Після обговорення всіх деталей представник партнерської організації говорить. Громада розуміє потребу і дуже зацікавлена в вирішенні конкретних питань. Після сьогоднішньої наради ми трошки прояснили, навіщо потрібно саме стратегічне планування, що неможливо вирішити комплексно питання і проблеми з управлінням відходами, не маючи плану і стратегії, принаймні, на 10 років. Це поетапний процес, що зразу все зробити не вдасться, тому що це величезні насправді гроші. Але розуміння того, що покроково ми маємо рухатися в цьому напрямку, є. І я можу сказати, що голова дуже проактивна і націлена на те, щоб працювати, залучати фінансування і покращувати рівень життя в громаді. Міжнародна співпраця, залучення донорської підтримки – один з орієнтирів роботи міської ради. Так, Прилуки реалізують низку ініціатив, що охоплюють всі верстви населення. Місто працює і в двох масштабних проєктах. Налагоджена співпраця з двома державами-партнерами України. Перший проєкт, якому ми беремо участь, і ще раз скажу, що це приємно сказати прилучанам, що було відібрано 10 громад нашої країни і відібрано наше місто, бо для цього була пророблена досить серйозна робота. Тому ми є учасниками проєкту, який реалізується в нашій державі за підтримки Міністерства відновлення, програми Організації Об'єднаних Націй та уряду Японії. Відповідно, ми взяли участь. Протягом 6 місяців ми усі працювали разом з громадськими організаціями, і ми написали план відновлення і розвитку нашої громади. І на сьогодні представлені проєкти. Відбулося засідання, відбувається засідання, навчання –
На сьогодні наші спеціалісти пишуть проекти, і є така надія, що вони будуть реалізовані. Щодо проєкту за підтримки Франції, то Прилуки – одні серед 6 громад, відібрані до участі. Активна робота в ініціативі стартувала у лютому цього року. Наше місто вже неодноразово відвідували представники, керівники цього проєкту. Особисто вже неодноразово приїжджав керівник проєкту Орельєн, і сьогодні наше місто відвідала делегація. Мова йшла про те, що ми знову починаємо працювати над новим проєктом, під написанням плану управління відходами. Що це за проєкт? Проєкт буде реалізовуватися протягом 10 років. Ми повинні до жовтня місяця вже написати план, і повинен бути затверджений. І затверджений це на рівні області, і це на рівні країни. І, звичайно, що відповідно цього проєкту в нашому місті докорінно зміниться сама система управління відходами. Це дуже серйозний проєкт. Звичайно, що така тісна співпраця ведеться із міжнародними організаціями. Це в основному це Франція. І сподіваємося, що буде фінансування, за підтримки буде фінансування, буде затверджено цей план. І я так сподіваюся, що такий результат буде.